Україні та у світі склалася традиція на випускний та інші свята відпускати в небо сотні повітряних кульок. Проте це значно шкодить довкіллю. Кульки стають сміттям, в них заплутуються птахи, а тварини приймають їх за їжу. Цього року учні випускних класів по всій Україні, щоб захистити природу та тварин, запустили флешмоб «Дульки кулькам». Вони відмовляються від запуску повітряних кульок на свято останнього дзвоника, а натомість висаджують дерева. Започаткували проект школярі з Вінниці. Згодом до них приєдналися учні з інших регіонів України. До 31 травня діти планують висадити сотні дерев, кущів та квітів. Краще дерево в землі, ніж кулька в небі.